вишиванку потрібно частіше одягати, я вважаю. Це для України і взагалі для кожного українця це таке є, я не знаю, така, мабуть, золота ізюмінка. І для кожного, в кожного є свій стиль, в кожного є своя історія. Я свою вишивала вручну. От таку, яку я собі захотіла, знаєте, для себе підібрала. Що цей символ означає, я не знаю, але так як вона мені припала для душі, то я вважаю це... І не потрібно тільки на день вишиванки. Я б, мабуть, як можна було б, носила б її щодня. Вишила сама вручну, давно про це мріяла, здійснила свою мрію і вважаю, що як вдіти вишиванку – це свято на душі, свято для мене – це свято. Взагалі за те, щоб частіше носити вишиванку, бо це наш символ український. Я вишила вишиванки своїм внукам і власноручно вишила собі вишиванку. Внуку вишила першу вишиванку голубим і жовтим кольором. Він ріс, потім чорним і червоним. А останню вирішила вишивати у таких вже більш таких теплих тонах. І воно таке вийшло для мене.